300 портретів матерів, які втратили своїх синів під час російсько-української війни у 2014-2015 роках, розташовані в готелі, де відбувається Ялтинська європейська стратегія. Погляд цих матерів пронизаний болем і розпачем, і вони дивляться на учасників міжнародної конференції, які якраз обговорюють майбутнє України, за яке своє життя віддали їхні сини. Іноземні гості не побоялися приїхати до української столиці попри війну. Весь час їм про російську небезпеку нагадує ось цей екран. На цьому екрані ви бачите українське небо. Фотографії неба у всіх областях України і в деяких західних містах. Якщо один чаруночок стане чорним, почорніє. Не думайте, що він не працює. Це значитиме, що у цей момент там сигнал повітряної тривоги. Там лунає повітряна тривога у цій області. На Заході перші особи держави, і не лише України. Президент Латвії, прем'єр Польщі, знакові підприємці, колишній очільник Google Ерік Шмідт, Халюк Байрактар. Саме його підприємство виробляє байрактари, які вже стали символічними для українців. Мислителі світового рівня – Тімоті Снайдер, Енн Епплбаум, Ніл Фергюсон. Відкриття традиційно розпочинають із виступу українського президента, який вже розібрали на цитати. У перші хвилини промови, нагадую, Володимир Зеленський говорить, Україна йтиме до повного звільнення своїх територій, а вирішальними будуть наступні 90 днів. Це найскладніша зима, яка буде у всьому світі. Це 90 днів, які стануть випробуванням для нашої віри у перемогу, випробуванням для нашої витримки і єдності. Росія робить усе, щоб за 90 днів цієї зими зламати спротив України, спротив Європи і спротив світу. Бо це те, на що Росія сподівається, це її останній аргумент. Попереду 90 днів, які вирішать більше, ніж 30 років незалежності України. 90 днів, які вирішать більше, ніж всі роки існування Європейського Союзу. Зима визначить наше майбутнє. Всі іноземні гості в один голос твердять, Україна бореться за свободу всього цивілізованого світу. Якщо українці чітко знають, хто такий Путін, тут можна процитувати всім відому пісню харківських ультрас. То яке визначення Путіну дають іноземці? В ексклюзивних коментарях нам президент Латвії про Путіна говорить так. Хто для вас Путін? Путін – глава держави, яка є державою-агресором, а ми віддані принципам міжнародного права, міжнародній архітектурі миру і маємо діяти відповідно. Та держава, яка скоїла і скоює найсерйозніші злочини, порушуючи міжнародне законодавство, повинна відповісти. А це відповідь на наше питання відомого професора Єльського університету Тімоті Снайдера. Якщо вже згадали Путіна, хто він і ким він залишиться в історії? In all fairness, he's a talented man. Треба віддати належне. Він талановита людина, яка вижила у багатьох різноманітних політичних перипетіях. Я вірю, що зараз, на своєму останньому етапі, він людина одержима ідеями. Але, на жаль, це жахливі ідеї. Трагічна доля чекатиме на нього, аби дати йому урок. Світ дасть йому урок. Думаю, що його пам'ятатимуть як російського очільника, який зіпсував вузлову точку, в якій усе було стабільно. В Росії були гроші, ціни на газ і нафту були високі. Його запам'ятають як президента, котрий створив жахливе десятиліття для Росії. Деспотом Путіна називає американський конгресмен Джим Коста. Україна може зупинити Путіна, і західний світ може його зупинити. У Путіна буде не тільки остання війна, але й остання його здатність робити щось конструктивне для Росії в майбутньому. Через анексію Криму Ялтинська європейська стратегія вкотре відбувається тимчасово у Києві. Але щороку форум закінчують фразою «Наступного року в Ялті». І нині завдяки Збройним силам України Ялта стає все ближче. Яна Танчак, Олексій Фадієв, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».